Они пришли меня, ну, говорят, сейчас убьем. А у меня сын не ходит. Он на четырех точках ползет и кричит: «Тобой, папа, не трогайте его». Представляете, как это? Это у них такое развлечение. Вивці двух з'їли, росіяни, половину курей з'їли. Ми вам привезли мир, кажу, вон, і потім вже пішло. Вже мешкали чортою, вони ж туди поховали. Стільки оружия, стільки, усіх своїх. Вже нас стояв, ну кажу, що то брати, я ж не знаю, що воно то таке. А потім вже їх же стільки було запаси, оружия, і все це в церкві, вони туди їздять, і бензовози їхні стояли, і оружие все стояло, всяке, і велике, і мале. Вони туди заїжджають, заправились, оружие понабирали і знову стріляють. Знала, що вони хати палять, я ж прекрасно це розуміла. Заховались, кажу, під нашими кришами, виходить, під юбками, кажу, в нас заховались, під бабами заховались. Куди ми поїдемо? Це наша земля. Я не хочу, мне это место нравится, я никуда не поеду. Нет, я буду тут. Буду восстанавливать.